Після повернення з АТО бійцям часто потрібна реабілітація, аби швидше повернутися до мирного життя. Самостійно ветерани за допомогою звертаються неохоче. Психологи визнають, до бійців важко знайти підхід, проте можливо. Проте де і яку допомогу можуть отримати в столиці ветерани АТО Оксана Іваницька. Повертаючись до мирного життя після війни, військові потребують підтримки та адаптації. Про це кажуть психологи і визнають самі бійці. Леонід повернувся із зони АТО в березні цього року. Розповідає, на соціальну адаптацію пішло багато часу та сил. Дехто ж із побратимів не витримує і повертається назад, а в багатьох руйнуються сім'ї. Сам до психолога звернувся вже в критичній ситуації. Я пішов тоді, коли дружина сказала, що я розлучуся, якщо ти не почнеш працювати над собою. Ти не такий, як ти уходив. Я їй відповів, мені там цукерок ніхто не роздавав, я не міг стати білим і пухнастим. От. Але до психолога пішов. Психолог мені мізки в голову вставила, вона пояснила мені, як жити на цьому світі, що життя продовжується. Психолог Державного центру реабілітації підтверджує, бійці приходять лише коли припече. Проте чи не кожен з них потребує допомоги. Охочіше військові погоджуються на консультацію юриста, лікувальну фізкультуру та різні практичні заняття. У нас, на жаль, ви знаєте, яке ставлення. О, пішов до психолога, і вони нам часто кажуть, я що, ненормальний? В основному нам треба йти шукати до них підхід через дружину, через якісь заходи для дітей, через допомогу соціальну. І тоді, коли вже людина роззнайомилась, тоді вона вже трошки відкривається. Про скепсис військових щодо психолога розповідає і Родіон Григорян. Сам волонтер проводить унікальні психологічні тренінги, зокрема для бійців та ветеранів АТО по всій країні. У їх основі – можливість самовідновлення і практичні навички для боротьби зі стресом. Тренер каже, практично після перших занять песимізм бійців минає. Есть очень хорошие отзывы, как у ребят буквально за один семинар менялись состояние, уходили симптомы, начинали хорошо спать, выравнивалось давление, состояние эмоционально приходило в норму, начинали контролировать это. За словами Григоряна, проблема психологічної реабілітації військових загалом пов'язана з тим, що в Україні немає культури звернення до психолога. Однак такий фахівець або різні заходи чи тренінги мають на меті полегшити повернення бійців до мирного життя. Оксана Іваницька, Олексій Трушин, Олександр Самойлов. Новини на Першому.